Відомий криворізький скульптор Володимир Токар готує ще один мистецький подарунок для міста. Це буде велична скульптура Святого Миколая, яку встановлять на постаменті замість вождя світового пролетаріату, який багато років височив поряд зі школою мистецтв номер 1 у центральному міському районі. Висота скульптури майже 4,5 метри, а разом із постаментом вона сягне позначки у 10 метрів. Робота майстра під постійною увагою міського голови і митрополита Криворізького та Нікопольського Єфрема. Увага духовної особи до цього витвору мистецтва – не випадково, адже скульптуру Святого Миколая планують відкрити у вересні в рамках урочистих заходів з нагоди 20-річчя Криворізької єпархії. Митрополит Єфрем переконаний, жодну з канонічних деталей не можна випустити з уваги. З ним згоден і скульптор, який перш ніж приступити до роботи, уважно вивчив діяння відомого святого. Попытка максимально приблизиться в произведении к живому человеку. Вот да, это если это была легенда, вот, но он же был живой. И вот как бы хочется снять все наносное, какие-то каноны, и вот прийти к тому, вот тому живому человеку, который жил в третьем веке нашей эры. Сама модель виготовлена з глини. Пізніше вона буде відлита в гіпсовій формі. Далі витвір мистецтва повезуть до Києва. У столиці пройде завершальний етап. Скульптура плавно перетече у бронзу. Митець говорить, черпав натхнення з книжних майстер-класів Мікеланджело. Але в жодному з епізодів не повторював свого італійського колегу. От як з мізинця почав, тільки якби все було наоборот. Я вначале зробив мітру, от, потім пішов лік, потім пішла права рука. С крестным знамением. И вот оно пошло, ну вот как, собственно говоря, я вспоминал Микеланджело рисовал с мизинца, начинал. Вот здесь вот похожая была история.